Один із пунктів незламності був у приміщенні Тернопільського міського територіального центру. Зараз він призупинив роботу, каже директорка центру Ірина Семенишин. На даний період пункт незламності не працює, так як зараз в місті немає виключень світла і немає необхідності в цьому, що він працював безперебійно. У разі, якби відновилися подальшому виключення світла, пункт незламності б далі запрацював. Тут в нас було все необхідне для того, щоб людина змогла випити чаю, кави випити, інтернет проведений. Ось тепло в нас і світло таке завжди ми могли в будь-який час підключити, тому що працюють генератори, є в нас. Тобто проблем ніяких не було. За період роботи пункту незламності, напевне, більше як 100 людей відвідало його. Це пункт незламності на залізничному вокзалі Тернополя. Наразі працюють у звичному режимі, розповідає начальник залізничного вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик. По сьогоднішній час функціонує пункт обігріву, який працює в цілодобовому режимі, де можна скористатися зарядкою мобільних телефонів, доступ до мережі Wi-Fi, а також при бажанні людей зігріти з гарячим напоєм. На даний момент десь розпоряджень чи якихось щодо закриття цього пункту обігріву немає. Зазвичай, каже Ігор Петрик, у пункт обігріву приходять люди, які чекають на потяг. Орієнтовно це десь так, на сьогоднішній час, це чоловік десь як 50, 30-50 коливається. Мобільні пункти незламності, за які відповідала обласна пожежно-рятувальна служба, згорнули, розповів речник служби Сергій Данілін. За його словами, було 7 палаток, де люди могли зігрітися, випити чаю та зарядити мобільні телефони. Усі ці пункти переведені в режим «готові до відкриття» і в разі необхідності їх розгорнуть, розповів Сергій Данілін. Один з таких пунктів, нагадаю, був біля Палацу культури «Березіль». Рекомендацію призупинити роботу пунктів незламності органам місцевого самоврядування дала обласна військова адміністрація. Каже її речниця Ганна Василенко. За її словами, це пов'язано з тим, що електроенергію на Тернопільщині більше не вимикають. 45 пунктів незламності на території нашої області було переведено в сплячий режим. Продовжують діяти 30 пунктів незламності на території Тернопільської області. Це пункти незламності в Тернопільській обласній державній адміністрації, на території районних військових адміністрацій, в деяких населених пунктах громадах та в об'єктах транспортної інфраструктури. Щоб зігрітися у пункт незламності обласній адміністрації, прийшла тернополянка Катерина Боднар. Не часто, але іноді заходжу. Скажу чесно, що потрібно, особливо якщо така холодна погода, і щоб людина могла зігрітися, це от особливо зимою це було дуже корисно. Богдана Савицька, Любов Гадомська, Оксана Глияш, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.